1 вересня на носі. Ми готові. Ми впевнені в тому, що наші Збройні Сили дадуть нам можливість навчати і навчатися, спілкуватися, любити, жити. І впевнені у тому, що як найкраще дитинство, наскільки це можливо в умовах війни, разом з батьками, нашим дітям забезпечимо ми з вами, освітяни міста Одеси. Вітаю вас!